Другий термін для Трампа. Цього тижня його передвиборча кампанія стартувала офіційно. Трамп не звик програвати, тож запевняє всіх, що залишиться в Білому домі ще на 4 роки. На що саме робить ставку, розкаже Дмитро Онопченко. Він у Вашингтоні. Свою боротьбу за другий термін Трамп розпочав тільки-но зайшов у Білий дім. Він і не приховував. Має намір балотуватися вдруге. Навіть гасло для нової кампанії одразу ж вигадав. Після його знаменитого «Make America Great Again» – «Зробимо Америку знову великою» – з'явився варіант «Збережемо Америку великою». Та хай там як, формальна точка передвиборчого старту для Трампа була потрібна, і для неї цього тижня обрали Орландо. Масштабний мітинг, промови тривалістю 75 хвилин, яка постійно переривається оплесками, і ті ж слова, ті ж меседжі, що й під час минулої кампанії. І якщо порівняти його передвиборчі виступи ще кандидата і цю промову, то можна пограти у дитячу гру «Знайди 10 відмінностей». І найцікавіше – не знайдете. Трамп знову докоряв Клінтон. Знову нападав на демократів, мовляв, вони хочуть зруйнувати американську мрію. Якщо не брати до уваги обіцянок впоратися зі СНІДом та відправити американців на Марс, Трамп взагалі не говорить про політичну програму, про нові реформи. Його виступи максимально емоційні, він навмисно звертається не до логіки, а саме до емоцій. Дивишся і виникає відчуття, що команда Трампа не прагне отримати нові голоси. Схоже, там впевнені, для перемоги достатньо розгойдити тих, хто вже за нього голосував. Чи спрацює це в день виборів, не дуже зрозуміло, але у тому, що стосується фінансів, вже спрацювало. Передвиборчий фонд Трампа і так налічує близько 80 мільйонів, більшу половину від дрібних донорів, тих, хто надіслав 10, 20, 50 доларів. А масштабний мітинг у Флориді змусив прибічників Трампа ще глибше залізти у гаманці, керівництво республіканської партії повідомляє. Лише за добу після старту кампанії люди переказали майже 24 мільйони доларів. І більшість, знову, дрібні пожертви. Проблема лише у тім, що крім гучних слів, президенту пред'явити країні поки що майже нічого. Знаменита мексиканська стіна не побудована, війна з мігрантами не виграна. Трамп говорить про найбільше в історії урізання податків, та це теж не зовсім так. Навіть Обама знижував їх у більших обсягах. З досягнень, з якими не посперечаєшся, хіба що зростання економіки і низьке безробіття. Трамп сказав на цьому мітингу, ми створили 6 мільйонів нових робочих місць. І це близько до правди. І тепер, за рік до виборів, Дональд Трамп шукає щось ще. Щось, що могло б стати конкретним результатом. Трамп і далі намагатиметься повернути додому війська, спробує остаточно домовитися із Північною Кореєю. Якщо противники не блокуватимуть кроки, які прості американці вважатимуть вагомими результатами особисто президента, то шанси залишитися у Білому домі у Трампа є і хороші. Але лідером перегонів він не буде. І розрив із найближчим суперником, ймовірно, все ж із Джо Байденом, до останнього дня буде мінімальним, залишаючи країні всі варіанти. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Добінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».